Шановні телеглядачі, вітаю вас на телеканалі «Балінформкомпанія». До вашої уваги щотижнева підсумкова передача новин Балтчини «Панорама тижня», яка традиційно висвітлює найактуальніші події останніх 7 днів. І сьогодні ви зможете дізнатись про наступне. Звітність до пенсійного фонду. Що нового? Сказ «Проблема глобальна». 24-та річниця виводу радянських військ з Афганістану. Та як Балтчина святкувала День всіх закоханих. Про це та інше далі детальніше. Майже чверть століття відділяє нас від страшної афганської війни. Однак щороку 15 лютого серця тих, чиї життя були пов'язані із страшними воєнними лихоліттями, починають прискорено битися, згадуючи безумне кровопролиття і смерть тисяч молодих людей. Тож саме 15 лютого в нашому місті відбувся мітинг, присвячений 24-й річниці виведення радянських військ з Афганістану. У вогні Афганістану балтська земля втратила 11 своїх синів. Їхні імена навіки закарбовані у мармурі меморіалу. Ці молоді хлопці з честю та мужністю виконували свій інтернаціональний обов'язок. Саме тому 15 лютого ми вшановуємо їх як кращих синів українського народу. Сьогодні ми зібралися на зустріч пам'яті, присвяченій вам, воїни-інтернаціоналісти, ветеранам неоголошеної війни, тим, хто прийняв бойове хрещення в краю вогню і піску Афганістану. Ми тут для того, щоб пам'ятати, поклонитися вам, ветерани-афганці, та тим, хто не повернувся з цієї несправедливої війни. Слово для виступу надається голові Балтської районної державної адміністрації Бабанському Василю Марковичу. Немає оправдання рішенню країни, якої вже не існує на карті світу, яка так бездумно, безпідставно відправила найцінніше, найдорожче – це свою молодь на війну країни, яка абсолютно, як на мене, не мала ніякого відношення до нашого з вами життя. Україна – це та держава, яка зобов'язана пам'ятати ваш подвиг, тому що ми є тою країною, яка не досчиталася після цієї війни більше 3000 своїх молодих людей. Це ті, хто залишився навіки у вашій пам'яті. Мені хочеться привітати вас цим днем, побажати всім вам міцного здоров'я, всіляких гараздів, сімейного тепла і благополуччя. І мені дуже хотілося б, щоб і надальше у нас було з вами спільне порозуміння у вирішенні всіх питань, які сьогодні хвилюють вас, святом всіх вас. Балтських воїнів-інтернаціоналістів цього дня також привітали і студенти Вищого навчального комунального закладу Балтське педагогічне училище, і командир військової частини А-1559, а також депутат Балтської районної ради, учасник бойових дій в Афганістані Олександр Бондарчук. З нагоди вшанування учасників бойових дій на території інших держав та з нагоди 24-ї річниці виводу радянських військ з Афганістану, спілка ветеранів Афганістану Балтського району вручила матеріальну допомогу сім'ям загиблих в Афганістані. А також нагородила почесними грамотами Одеської обласної спілки ветеранів Афганістану та пам'ятними медалями балтських воїнів-інтернаціоналістів, учасників бойових дій. Надалі всі присутні на мітингу мали можливість покласти квіти до меморіалу загиблих воїнів-інтернаціоналістів Балтчини. 13300 стоять в одному строю. 13300, не веривши в беду. 13300 под черной полосой. 13300 укрытые землей. Нет, вы не ушли от нас. Дадим очернить. Песни о вас никому никогда не убить. Нет, станут друзья стеной. Нет, выдержим этот бой. Бой с равнодушием, с черстым оскалом дельца.
как нам до конца. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, кого забрала у вас афганська війна? Синочок мій. Школьний з Кам'ї в Афганістан. Приїхав, каже, мені 2 неділі відпустку, а тут прийшло на комісію. Поїхав на комісію і до сьогодні. Ай так. Спасибо вам за все, що почитуєте цих погибших. Нема спокою, Боже, Боже мій. Щоб усі були живі, здорові і щоб ніколи не було воїн. Ні дітям, ні внукам, ні правнукам. Дай Бог нам не знати війни. Але ті, хто на ній побував, обличчя війни не забудуть ніколи. 24 роки минуло з того дня, коли радянські війська залишили територію Афганістана. І часто можна почути, що час лікує рани. Скажіть, будь ласка, чи доречне це висловлення? Чи лікують рани час? Ніхто нічого не лікує, воно сниться по цей день. Споминання постійно. Почти кожну ніч. Наші хлопці йшли по мінному полю нерозмінірованому. Ну, слава Богу, йшли живі. От. Ну, таке, що ж. Ну, я був у розвідці постійно. Считайте, що приміром 7 днів у роті, а потім остальне в горах. А багато хто залишився в тих горах назавжди. І ми маємо пам'ятати про них. Маємо вшановувати і не забувати ту трагедію, щоб нашим дітям ніколи не снилася війна. Вже не вперше благодійний фонд благодаріння дивує балтян цікавими та корисними акціями та заходами, які в основному були спрямовані на допомогу конкретним особам. Але свято, яке провели члени благодійного фонду 15 лютого в актовій залі Балтського педагогічного училища, стосувалось кожного. Адже воно мало назву – свято сім'ї, любові та вірності, метою якого було встановлення сімейних цінностей та розкриття краси сімейних відносин, що є дуже необхідним в сучасному світі. І саме такі поняття мають виховуватись в молоді, на яку і розраховане це свято. Подробиці в наступному сюжеті. Ініціатива та ідея проведення свята сім'ї, любові та вірності належить голові благодійного фонду благодаріння Людмилі Дмитрівні Бабанській. Саме її думку про те, що благодійний фонд має займатися не лише благодійністю, а й підвищенням моральності нашого суспільства, підтримали і всі члени благодійного фонду. А також голова Балтської районної державної адміністрації Василь Бабанський, голова Балтської районної ради Валерій Жильховський, Балтський міський голова Сергій Мазур та депутат Одеської облради, директор Вищого навчального комунального закладу Балтське педагогічне училище Сергій Іванніков, які і самі безпосередньо приймали участь у програмі проведення свята. Перед початком свята до всіх присутніх звернулась голова благодійного фонду Людмила Бабанська, яка зазначила, що мета заходу – показати молодим людям інший бік життя. Життя, в якому сімейні цінності постають на першому плані. Життя, в якому любов понад усе. А також запросила на сцену керівників міста та району та почесного гостя свята архієпископа Балтського та Ананівського владику Олексія, котрому голова Балтської районної державної адміністрації Василь Бабанський вручив каравай як символ нашого хліборобного краю. Після цього владика звернувся до всіх присутніх в залі і зазначив, що йому дуже приємно знаходитись на цьому святі, святі, на якому відтворюються справжні сімейні цінності. Тим більше, що це відбувається у християнське свято Стретення Господнього. Надалі, протягом заходу, на який, до речі, зібралось багато молоді і не тільки, ведучі розповідали чудові та неймовірні історії справжнього кохання, які відбувались не десь далеко, а в нашому місті, героями яких є люди, що живуть з нами поруч. Також ведучі задавали питання глядачам в залі про любов та щастя, на які ті з задоволенням відповідали. Був проведений конкурс під назвою «Їх обрала любов», в якому ведучі називали одного з пари найвідоміших закоханих, а зал підказував іншого. А ще на сцену визивали сімейні пари, які ділились з присутніми досвідом, як самому плекати своє сімейне щастя. По завершенню кожного з таких виступів всі родини отримували подарунки. Святий образ з рук владики Олексія, архієпископа Балтського та Ананівського, та рушник як символ щастя та гарної долі від голови благодійного фонду Людмили Бабанської. Також була проведена святкова лотерея, переможців якій ведучим допомагав визначати маленький ангелочок. Завершуючи захід, голова благодійного фонду благодаріння Людмила Бабанська подякувала всім, хто допомагав створити таке чудове свято, як членів фонду, так і багатьох, хто зміг надати матеріальну допомогу. Фінальним же акордом свята сім'ї, любові та вірності стала пісня, виконана дітьми, котра своїми словами прославляла сім'ю.
По завершенню свята під час спілкування наших журналістів з архієпископом Балтським та Ананівським Володикою Олексієм він зазначив, що члени благодійного фонду сьогодні показали всім приклад для наслідування. Я хотів би пожелати організаторам сьогоднішнього мероприятия в усердии не ослабевать, духом пламенеть и Богу служить так, как они это сделали сегодня. Они показали нам прекрасный пример для подражания. Я думаю, что начинание Балтского района подхватят остальные районы нашей епархии, что этот праздник семьи станет повсеместным. Не только один день в году мы будем уделять внимание семьям, которые не только нуждаются в внимании, попечении и заботе, а будем проявлять ежедневно и каждочасно наше заботливое, участливое внимание ко всем, без исключения, людям. В первую очередь к молодым семьям, которые нуждаются в жизненном опыте, в правильном и нужном совете. Они нуждаются в добром примере для подражания. Сегодняшний праздник служит ярким примером тому, як молодь повинна вистраювати свої сімейні взаємоотношення. Голова Балтської районної державної адміністрації Василь Бабанський також зазначив, що цей перший крок благодійного фонду стане початком проведення подібних свят. Той перший крок, який сьогодні зроблений благодійним фондом, якраз я думаю, що започаткує проведення ось таких подібних свят. І це, як кажуть, не виняток. У нас є дуже багато різноманітних, як кажуть, причин для того, щоб проводити подібні свята. І я думаю, що крім доброти, крім вкладення у свідомість людей необхідності любові і породило сьогоднішнє свято в душах людей, хто тут був присутній. Ми сьогодні говоримо більше про речі духовні, більше говоримо про речі, пов'язані із розвитком культури, розвитком свідомості, розвитком совісті. І якраз я вважаю, що це основний із напрямків нашої діяльності, тому що маючи це, можна мати сьогодні хороші показники в економіці і в інших сферах розвитку району. Тому всіляко підтримую і обов'язково буду підтримувати ті добрі починання, які сьогодні є в районі, і направлені на подальший духовний розвиток людей. А голова благодійного фонду благодаріння Людмила Бабанська висловила сподівання, що сьогоднішнім заходом вони змогли достукатись до сердець молоді. Я дуже сподіваюся, що сьогодні ми зуміли затронути серця молодих людей. Якщо ми хочемо достучатися до сердець молодих людей, то об этом нужно говорить постоянно. Везде, всегда, начиная з сім'ї. Якщо мама своего дитя окружит беззаветной любовью и будет прививать ему это чувство с первого мгновения появления на земле, поверьте мне, какое поколение прекрасное будет и насколько милосердными вырастут такие дети. Наразі ми також висловлюємо сподівання, що подібні свята стануть традиційними. Адже такі поняття, які розкривались під час цього заходу, так необхідні сучасному суспільству. Пенсійна структура в нашій державі знаходиться на етапі реформування. Тож, не дивно, що останнім часом в пенсійному законодавстві відбуваються певні зміни. Про те, що змінилося в новому році в плані надання звітності до пенсійного фонду, розповідає начальник управління пенсійного фонду в Балтському районі Таїсія Яремчук. Доброго дня, Таїсія Петрівна. Ми завжди раді бачити вас у нашій студії. В пенсійному законодавстві постійно відбуваються якісь зміни. Які на сьогоднішній день зміни є і про що потрібно знати населенню? Самі актуальні зараз зміни – це те, що змінено терміни подання звітності до пенсійного фонду, особливо, що стосується приватних підприємців, які працюють самостійно на єдиному податку. Раніше вони звітували за минулий рік, наприклад, до 1 квітня поточного року. Тепер вони звітували до 10 лютого цього року, за 2012 рік. Для чого це було зроблено? Для того, щоб максимально привести відповідність звітність до пенсійного фонду, до закону про зайнятість населення і до податкового кодексу України. Зменшити розрив між терміном сплати внесків до пенсійного фонду і, відповідно, звітуванням. Термін сплати за 2012 рік для приватних підприємців останній був 20 січня поточного року.
спеціалісти могли зразу побачити, чи є недоплата, чи є переплата. В разі недоплати зобов'язати платника заплатити внески. В разі переплати або повернути їх, або зарахувати майбутні періоди 2013 року. Крім того, змінено терміни звітування і для тих приватних підприємців, які знаходяться на загальній системі оподаткування. Вони звітують у нас до 1 травня. Щодо платників юридичних осіб, то раніше вони звітували, працювали в системі армзвітстрахувальника. Зараз є новий ARM, називається єдиний внесок. Відповідно, там змінено трішки форму звітності, відповідно, змінено і сам порядок заповнення цього звіту. Я хочу зразу звернутися до наших шановних платників, керівників підприємств, установ і організацій і головних бухгалтерів. Ви зараз приходите звітувати до нас за січень 2013 року. Будь ласка, всі візьміть з собою трішки бумаги і флешку для того, щоб ми могли вам надати програмне забезпечення і, відповідно, дати інструкцію до цього програмного забезпечення. Ще раз повторяю, нове програмне забезпечення називається ARM «Єдиний внесок». Хочу сказати за одну новацію, яка там є. Сама основна новація – це те, що приведено відповідність наш звіт до статті 24 Закону України про зайнятість населення. Там є також зміни до цього закону про зайнятість населення, які змінена 24 стаття. В чому це полягає? Основне – це те, що якщо роботодавець, який протягом 12 календарних місяців, починаючи із січня 2013 року, створив нові робочі місця і, відповідно, працевлаштував на них працівників, на повні робочі місця, платив впродовж року кожному з них заробітну плату не менше 3 мінімальних, наступного року йому буде зменшено, повернуто з державного бюджету 50% єдиного соціального внеску за таких працівників. Ну, звичайно, за умови, що він і надалі буде платити таку ж зарплату даним працівникам. Відповідно, в звіті указується дата створення нових робочих місць, ну, чи одного, чи двох, чи кількох, для того, щоб ми могли відслідковувати створено робоче місце, відслідковувати людей, які працевлаштовані на ці робочі місця. Відповідно, ще Пенсійний фонд буде давати таку інформацію фонду зайнятості. Теся Петрівна, дякую вам ще раз, що ми сьогодні з вами зустрілися. З сьогоднішнього дня можна буде звертатися і на студію «Балінформкомпанії» за телефоном 243-43. І на всі ці запитання ми в подальшому проведемо передачу разом і в прямому ефірі зможемо відповісти населенню. Нічого немає проти. Якось ми практикували таке поняття, як прямий ефір. Вважаю, що достатньо таки це актуально. І, звичайно, я згодна. Добре. Тоді будемо чекати дзвінків проведемо прямий ефір і відповімо на запитання, які турбують населення. Дякую вам ще раз. До побачення. Дякую вам. До побачення. Якісна освіта – запорука успіху держави в майбутньому. Цьому принципу свідомо слідує педагогічний колектив навчально-виховного комплексу «Балтська загальноосвітня школа номер 2 і гімназія». Так, в 2012-2013 навчальному році методичне об'єднання вчителів математики та вчителів початкових класів вивчали проблему «Перспективність та наступність в системі неперервної математичної освіти в процесі переходу учнів з початкової школи до основної». В кожного з вчителів зібралось досить багато напрацювань, якими вони ділились з колегами під час семінару практикуму, який проходив протягом 2 днів – 12 та 13 лютого. Проведенню семінару передувала велика підготовча робота, яка була проведена вчителями початкових класів та математики, а також психологом та адміністрацією навчально-виховного комплексу «Балтська загальноосвітня школа номер 2 гімназія». В нашій школі проводився моніторинг з математики в учнів 5 класів. Вони показали дуже гарні знання, але ми знаємо, що інколи трапляються проблеми при переході учнів з початкової школи до середньої школи. Через те мета – це проаналізувати проблеми, які виникають при переході учнів в середню ланку, і виявити перспективи подолання цих проблем, для того, щоб учням було найзручніше. Адже ми знаємо, що школа створена для учнів. Отже, в нас була
проведена педрада, на якій були проаналізовані результати цього моніторингу, були проведені батьківські збори, на яких вчителі надавали рекомендації батькам, як допомогти учням успішно адаптуватися в 5 класі. Сьогодні в нас тривають уроки. З 1 по 4 клас класоводи показують уроки математики, на яких присутні в нас теж гості з районного відділу освіти, гості з педагогічного училища і наші вчителі математики та початкової школи. Першого дня були проведені уроки математики в початкових класах. В 1 класі учитель Алла Маско був проведений урок на тему «Закріплення додавання і віднімання в межах 10. Складання і розв'язування задач». Урок був проведений із використанням ігрових ситуацій та лялькового театру. Сьогодні ви бачили один із показових уроків на тему наступність, перспективність і наступність у навчанні між початковою ланкою і 5 класом. Ось ця мета побачити відповідність програм, адже перший клас сьогодні 2012-2013 року буде працювати за новим державним стандартом, тому хотілося б побачити відмінність, яка відмінність у навчальних програмах, підручниках, з'ясувати це, скоригувати свою роботу, щоб ось ця наступність відбулася через 4 роки. Урок математики в 3 класі вчитель Наталія Калініна проходив із використанням нетбуків на тему закріплення письмового додавання і віднімання трицифрових чисел без переходу через десяток або коли сума одиниць чи десятків дорівнює 10. Урок пройшов на досить високому рівні, про що свідчили відповіді учнів. Ми повторювали письмове додавання і віднімання багатоцифрових чисел. І в цьому випадку, як ви знаєте, в середній ланці теж вивчаються вже багатоцифрові числа, робота над задачами. І метою нашою було показати, як діти вміють працювати з задачами і самостійно, і під керівництвом вчителя. І що вони знають на даному етапі. Вчителі і предметники спостерігали, що їм треба взяти до уваги, що, можливо, нам якісь будуть зауваження робити, що ми не допрацьовуємо, можливо, ні. Також в рамках семінару було проведено ще 2 уроки. В 2 класі на тему складання таблиці множення на 2, задачі на множення, вправи та задачі на додавання віднімання в межах 100. Вчитель Олена Леонова та урок у 4 класі на тему повторення і закріплення вивченого матеріалу, сумісні дії з багатоцифровими числами, розв'язування задач. Вчитель Олександра Петрів. Другий день семінару – це засідання круглого столу з теми «Наступність у навчанні математики. Досвід, проблеми, перспективи», на якому були присутні вчителі початкових класів та математики, адміністрація навчального закладу, а також психолог школи та викладач-методист Вищого навчального комунального закладу «Балтське педагогічне училище» Людмила Скарга. Під час засідання круглого столу обговорювалися ті проблеми, які є сьогодні в плані наступності та перспективності неперервної математичної освіти в процесі переходу учнів з початкової школи до середньої. А також по закінченню семінару були вироблені методичні рекомендації щодо успішного вирішення існуючих проблем. Семінар проходить на високому науковому рівні. Продумані всі етапи роботи семінару. Дуже цікаві уроки, форми роботи проведені, форми роботи з учнями, як диференційоване навчання, індивідуальний підхід. Цікаві форми роботи. І треба сказати, що на належному рівні працюють вчителі початкових класів другої школи. На високому рівні проводяться аналізи уроків, підготовка йде до уроків. Ми дуже задоволені наслідками цього результату. Це була велика кропітка праця. Були виявлені проблеми, намічені шляхи розв'язання цих проблем. Сьогодні під час обговорення ми визначили рекомендації, з якими будемо працювати. І сподіваємося, що надалі, дотримуючись цих рекомендацій, ми зможемо виконати своє завдання – підготовити випускника, компетентного випускника школи соціалізації особистості. На сьогоднішній день, як ви вбачаєте, з часом, згодом ви зможете повністю адаптувати цю систему і зробити, знівелювати, скажімо так, перехід з початкової школи в середню? Так,
Бажаю, що зможемо. Оскільки ми будемо систематично проводити такі семінари і плануємо, що тісна співпраця, взаємовідвідування уроків вчителів початкової ланки в середній школі та навпаки принесуть нам позитивні результати. Вчителі будуть ділитися досвідом, ми будемо досліджувати, які є зрушення певні, будемо кращі наші досягнення якось фіксувати і наближатися до своєї мети. Чи знаєте ви, що в світі щороку 55 тисяч людей та мільйон тварин гинуть від такої важкої недуги, як сказ? Впевнено і стрімко набуває актуальності ця складна проблема як на Балтчині, так і в цілому в країні. А як уберегти власні сім'ї та своїх домашніх тварин від цього лиха, нам розповідає головний державний інспектор ветеринарної медицини Балтського району Володимир Глухов. Володимир Васильович, небезпека зараження на сказ є дуже актуальна як в нашому місті, так і в нашому районі. Адже саме в цьому році збільшилась кількість покусів людей безпритульними тваринами. Як склалася ця ситуація і чим вона небезпечна? Сказ – це дійсно дуже страшна хвороба. Страшна чим? Тому що це зоантропоноз. Хворіють як всі теплокровні тварини, так і люди на це захворювання. І саме що страшне, що якщо на ранніх стадіях не здійснити міри профілактики, то безумовно все закінчиться летальним. Летальні випадки, тільки смерть. Тому на сьогодні таке питання дуже актуальне. Як сьогодні? Не тільки у нас у районі, це і в Одеській області, і в всій Україні. Тому що з кожним роком все більше і більше хворіють і люди, і тварини. Сказ в міста вже переходить, у села. Одомашнений, тому що більше хворіють вже і домашні тварини, не тільки дикі. Ну, що потрібно сказати, що головним резервуаром сказу – це є популяція диких тварин. І основним джерелом інфекції – це є лисиці. Сьогодні щільність лисиць, вона перевищує десь у 4 рази популяцію її. Якщо на 10 тисяч гектар повинно бути 0,5 одиниця, то у нас сьогодні 2-2,5 одиниці на таку кількість гектар лісу. Тому сьогодні сказ є дуже актуальною проблемою. І проблемою в тому, що у нас динаміка захворювання на сказ в цілому, якщо взяти по обласним показникам, вона перевищує майже в 5 разів захворювання. Вже 140 зареєстровано випадків захворювання на сказ у області. В нашому районі, якщо провести динаміку, вона трошки більш-менш стабільна, але також вона в нас викликає певну тривогу і потрібно приймати всі міри для того, щоб ми запобігли цьому захворюванню. Чи є випадки зараження на сказ саме в нашому місті, в місті Балта? Значить, в цьому році у нас немає зараження у Балті, значить, є у нас 5 випадків зараження в районі. Значить, один випадок у нас по Обжильській сільській раді, один по Шляхівській сільській раді, там захворів по Обжильській сільській раді, там лисиця була, по Шляхівській сільській раді, там бичок. Два випадки у нас по Піщанській сільській раді, це лисиця, і один випадок по Чернечому, також лисиця. Тобто із 5 випадків, 3 випадки – це червона лисиця, 4 випадки – червона лисиця, і один випадок – домашня тварина, це на добре, що в самому місті у нас випадків захворювання не було. Чи становлять небезпеку безпритульні тварини, які останнім часом, яких стало більше в нашому місті? Безумовно, якщо провести аналіз за теж останні роки, то попередні із 2011 роком, де було зареєстровано тільки 90 покусів, то вже у 2012 році зареєстровано 136 покусів. Тобто динаміка збільшення покусів збільшується. І багато на цих 136 покусів припадає 40 голів, які покусали людей. Це безпритульні тварини, бездомні. І сьогодні це дійсно виникає велике занепокоєння. Тому я хотів би звернутися все-таки до населення нашого, і міста нашого, і району. Щоб якщо небажаний припліт, будь ласка, звертайтеся до нас, ми проведемо стерилізацію цих тварин. Ну, не треба викидати їх на вулицю, тому що ми за них теж відповідаємо. Володимир Васильович, які повинні бути перші дії господаря тварини, якщо зараження все ж таки відбулося? Якщо власник побачив, що якась неадекватна поведінка, а сказ яким чином проявляється,
проходить зразу збудження, змінюється поведінка у тварини. Потім через 2-3 дні починається пригнічений стан, відмова від їжі, відмова від води, світобоязнь. Безумовно, і якщо є такі прояви, ніколи в ніякому разі не можна тварину вбивати. Ми повинні взяти її під нагляд, прийняти всі міри безпеки для того, щоб не було ніде контакту ніякого, щоб не було розносу вірусу. І коли тварина загине, ми тоді відбираємо для лабораторних досліджень матеріал, головний мозок, і тільки для лабораторних досліджень нам дає уже точне підтвердження на 100%, що це ми поставили, так скажемо, попередній правильний діагноз. Варто пам'ятати, що небезпека уважно чатує на кожного з нас. А таке серйозне захворювання, як СКАЗ, на жаль, може спрацювати як вибуховий механізм, який приходить в дію, коли в суспільстві зароджується байдужість. Байдужість до тварин, яких просто викидають на вулицю. Ігнорування спеціальних щеплень для тварин, які, до речі, проводяться безкоштовно ветеринарною службою. Все це не просто констатація фактів, а пряма загроза життю. А коли мова йде про життя, напевно, варто відкласти всі нагальні справи та попіклуватися про його збереження. Чи не так? З того часу, як пролунали переможні салюти Другої світової війни, пройшло 68 років. З часу виводу радянських військ з Афганістану пройшло 24 роки. Проте не відпускають трагічні події, що зачепили своїм чорним крилом народ України учасників обох подій. Вшанувати живих вершителів Великої перемоги та учасників війни в Афганістані і віддати шану загиблим зібрались учні навчально-виховного комплексу «Балтська загальноосвітня школа номер 2 гімназія», запросивши на свято почесних гостей. 68 років минуло з тих пір, як наша Україна звільнена від рабства фашистської навали. І сьогодні над нами мирне голубе небо. 24 роки матерів-солдат не зривається у вісні від війни далекого Афганістану. Уклонілися тим, хто поліг у бою, хто прикрив рідну землю собою, святомужності, радість велику свою розміщаємо живою сльозою. Хвилина мовчання, пекуча і терпка, як сльоза. Хвилина мовчання, в нашій душі любов і гроза. Оголошуємо хвилину мовчання. Противотанковых рвов было, что нам мы так
цю понічку, що знає, що ми цілий, за цілий місяць ми тільки взяли 100 кілометрів. А потім, як люди були евакуйовані, дійшли до Кілісберга, і в апрелі місяці ми подрузили над ратушей Кілісберга нашу победу і здання. И сказали, мы выполнили свое задание, свой девиз. Наше дело правое, победа будет за нами. Вот так воевала наша армия, вот так мы освободили свою армию. Впливають роки, затягуються важкі воєнні рани, налагоджується життя. Та все менше з кожним роком стає ветеранів Великої Вітчизняної війни, живих свідків тих буремних років. Рідшають і ряди ветеранів необ'явленої війни в Афганістані. Тож збережемо світлу пам'ять про тих, хто віддав своє життя заради спокою на планеті. А ветеранам двох кривавих воїн, яким випало на долю прожити життя за себе і за того парня, бажаємо міцного здоров'я, довгих років життя та щасливої долі. Пахні сосновою смолою і скошеною травою, клін журавлей над головою, і значить ми живі. З метою запобігання розповсюдження злочинності співробітниками Балтського районного відділу міліції проводяться заходи, спрямовані на попередження злочинних дій. Значну роботу в цьому напрямку проводять дільничі інспектори. Тож, про заходи, заплановані на найближчі місяці, в студії «Балінформкомпанії» розповідає заступник начальника Балтського районного відділу міліції, начальник міліції громадської безпеки, підполковник міліції Ігор Серпун. Що має на меті цей захід, який називається візит, як ви сказали? В першу чергу, це профілактика та попередження злочинів та правопорушень, які можуть бути скоєні на території міста Балти та району. А також відвідування наших жителів міста Балти, району, з тою ціллю, щоб попередити наших громадян, як не стати об'єктом злочинних зазіхань. Скажіть, будь ласка, як це буде виглядати в натурі? Ну, які дії того ж дільничого інспектора, як він буде проводити цю роботу? В першу чергу я хочу от показати всім, значить, ми отримали в нашому головному управлінні візитні картки дільничого інспектора міліції. Він має її вручити з прізвищем, ім'ям та по батькові своє, розписано дільничого інспектора міліції, свій мобільний телефон, щоб вони в будь-який час дня і ранку могли йому сповістити. Тому що в нас ненормований робочий день, і тому дільничні працівники міліції завжди на зв'язку, завжди працюють на службі. Далі. Записується адреса і дні прийому громадян. У нас, згідно нашого наказу МВС України, номер 550, у нас дні прийому громадян в сільських радах проводяться у вівторок, четвер та суботу з указанням часу та годин. Але це, як я вже пояснив, а також телефон чергової частини ми записуємо. Ви всі знаєте, що на 102 дзвониться безкоштовно, тому в будь-який час, якщо ви дільничому інспектору міліції не дозвонилися, то ви в будь-який час зможете дозвонитися на чергову частину. Значить, в першу чергу, як я вже пояснив, от, у нас будуть пам'ятки от такого характеру. Перша – це буде пам'ятка, як не стати об'єктом злочинних посягань. Друга пам'ятка – як не стати жертвою вуличного шахрайства. І ще у нас дві пам'ятки будуть – як не стати жертвою розбійного та нападу та грабежів. І в останній буде, у нас, ви знаєте, багато прикладів, так як у нас дільничний інспектор міліції, він займається всіма проблемами, питаннями, які в нас знаходяться в першу чергу на селі. Це також, що зв'язано з дітьми. Щоб, ви знаєте, що у нас багато неблагополучних сімей, навіть просто на сім'ї, які десь дитина вийшла, десь кудись щось відлучилася, і потім ми вечір пізно починаємо дитину шукати, вона десь загулялася, десь заснула, десь забулася,
І в першу чергу це попередження, щоб ніяких правопорушень або ніяких злочинів не сталося по відносину до дітей. Ось такі чотири основні буде пам'ятки всебічні будуть, які щоб люди прочитали. Нам в цілому треба відвідати в сільській місцевості порядка 13 тисяч помешкань громадян. На території міста Балти в цілому порядка 7,5 тисяч помешкань громадян. І в першу чергу, я хочу акцентувати увагу, що в першу чергу ми будемо відвідувати, поставлено таке завдання, це одиноких осіб похилого віку буде відвідування. Тому що вони в першу чергу являються у нас предметом злочинних посягань. Це та категорія осіб, яка не захищена, які знаходяться самі, які потребують тої чи іної допомоги. І якщо ми прийдемо в першу чергу і ту бабушку чи того дідушку ми попередимо про те, що можуть бути такі-то випадки, про те, що може случитися, то дай Бог ми так якусь ту категорію цих осіб, ми якось їх збережемо. Ми ж такі самі профілактичні заходи проводили, коли були сильні морози. Проводили сілю того, щоб люди десь, ці особи, одинокі особи по силовіку, щоб вони десь не замерзали, щоб свої пічки, щоб не пользувалися тими електронагріваннями, приборами. Тобто ця робота проводиться колосально. По ходу роботи вже будемо відвідувати тих неблагополучних сім'ї, які також повинні це знати. І хочу звернутися до всіх громадян, не тільки міста і району, а взагалі всіх категорій людей, які приїхали чи відпочивати, чи віддихати на територію нашого району, повинні не цуратися нашого дільничного інспектора міліції або любого працівника міліції, а навпаки, надати ту чи іну інформацію, яку вони знають про ту чи іншу правопорушення або злочин, який має статися або стався. І таким способом ми спільно ми зможемо на території району нашого забезпечити охорону громадського порядку та наших благодійність наших жителів. Що ж, Ігор Григорович, дякуємо вам за зустріч. І хочеться думати, що люди дійсно звернуть увагу на ваші звернення, на всі ваші пропозиції. І ми разом зможемо запобігати злочинам в нашому місті і в нашому районі. Не тільки запобігати, а й попереджувати їх. Дякую вам ще раз і до побачення. Перша половина лютого відзначена прекрасним романтичним святом – Днем Святого Валентина, або ж Днем всіх закоханих. Це третє за популярністю свято у всьому світі після Різдва та Нового року. Та це і не дивно, адже почуття кохання доводилось відчувати кожному, а обраним щастить пронести його крізь все життя. Не дивлячись на те, що це свято особисте, романтичне і навіть інтимне, майже завжди його відзначають широко та весело. Саме таким і було свято всіх закоханих, яке проходило в Балтському районному будинку культури. На всіх присутніх в залі районного будинку культури цього дня очікувала цікава, весела та насичена програма з розважальними конкурсами, подарунками, піснями та танцями. І кожне слово ведучої програми та артистів, що виступали на сцені, були просто сповнені любові. Пусть день Валентина Святого будет праздником каждого дома, чтобы вечно любовь в нем цвела, теплом наполняла сердца, улыбок ваших теплота, объятия нежны и поцелуи страстны, влюбленные всегда прекрасны. Пусть день любви продлится на года, с любовью вас и настоящим счастьем. Солнце за горой схопається, и на землю тихонеч паде. А моя душа розривається, бо не знаю, милий чи прийде. На-на, десь мелодія заграла, на-на, моє серце надірвало, на-на, я на тебе так чекала, чекала. Твоя гітара, на-на-на-на-на, давно не грала, на-на-на-на-на, як буде сумно, на-на-на-на-на.
чи є закохані? Я вас не чую. Любові вам, щастя, поваги, всього найкращого. З Днем Святого Валентина! Какое место занимает любовь в вашей жизни? Любовь занимает, конечно же, первое место. Это начинается с первого дня, наверное, жизни каждого человека. Это любовь к родителям. Потом любовь к первому чувству, первому любимому человеку. А потом уже первая любовь – это любовь к ребенку своему. И вот это вот состояние любви, оно, конечно же, сопровождает человека целую его жизнь. И очень, как сегодня уже говорили на нашей программе, хорошо, чтобы это чувство было только взаимным, чего я всем желаю, участникам нашей программы, а также всем телезрителям нашего первого Балтского канала и всем ее работникам. Бал информкомпания. Вы лучшие. Настоящая любовь, когда она на расстоянии, то утро начинается со звонка или с смс-ки. Ну, а если человек действительно любит этого человека, то ну, не важны никакое расстояние. Главное, они все равно будут друг друга любить. Без любви ну, утрачивается смысл жизни. Без любви человек не может жить. Нет смысла. Без любви нет жизни, нет ничего, ни детей, ни будущего, ни настроения. И на любви, как говорится, все построено у нас. И начинается она, ну не знаю, наверное, с любви к родителям, к учителям, к друзьям, потом к своей половинке. Для чего любовь нужна? Для того, чтобы жить. В этот великий праздник я бы хотела пожелать людям быть терпимее друг к другу, любить друг друга, прощать друг другу и быть более компромиссными по отношению друг к другу. А на всіх закоханих, хто цього дня відвідав святковий захід в районному будинку культури, очікував ще один приємний сюрприз – виступ рок-групи «Апрель». Хлопці грали справжній якісний рок, чим викликали величезне захоплення глядачів. Окрім того, що вони подарували гарний настрій присутнім в залі, вони і самі були в захваті від того, як їх сприймала публіка. Куча адреналіна, приятних емоцій, приємно, що зал сприймає нашу музику. Що хотілося б пожелати слухателям, ну, в цей день любви, взаєморозуміння, здоров'я, щастя. А ми, в свою чергу, будемо творити, ще, думаю, надіюсь, продовжувати їх радувати. Ну, в такий день обов'язково тільки любви, любви, любви і здоров'я, звісно. Эта музыка, которую играет наша группа «Апрель», она доставляет такое удовольствие энергетическое. И хочется жить, творить и, конечно же, любить. Всех поздравляю с праздником. Любви в вашей жизни. Всего вам самого хорошего. И специально для «Балинформ-компании» наша группа исполнит небольшие отрывки из песни. Ось такими були минулі 7 днів. Сьогодні ж ми прощаємось з вами до наступного тижня і зичимо гарного настрою, оптимізму і сімейних гараздів. А тих, хто святкує народження спадкоємців, а їх народилося на цьому тижні четверо, один хлопчик та три дівчинки, ми вітаємо з особливою радістю і зичимо щастя та любові, адже вони народилися в тиждень, освячений Святим Валентином. На все добре і до наступних зустрічей на телеканалі «Балінформкомпанія».